Ми щоденно відкриваємо і закриваємо двері. І самі того не помічаючи, користуємось замками. Ми так до них звикли, що навіть не задумуємось, як вони працюють, звідки вони взялись. Перші свідчення про замки були знайдені у найдавнішому мегаполісі Єрихоні, датовані 2000 років до нашої ери. Конструкція замка була доволі проста. Він складався з поворотної клямки та мотузки. Поворотна клямка слугувала тим запорним механізмом, який блокував двері та не давав їм відкриватися. За допомогою мотузки клямка піднімалась і звільняла двері. Процес закривання проходив у зворотньому напрямі. Секретність забезпечувалась секретними вузлами, якими зав'язувалась мотузка. Іншій частині світу, у Вавилоні, був винайдений інший тип замка. Цей винахід теж датований 2000 літ до нашої ери. Конструкція складається з мотузки та стопорового груза з виступом, який входить в невеликий отвір в землі. Коли мотузку натягували, груз підіймався, штирьок виходив з отвору і звільняв двері. Але такі замки захищали лише від диких тварин. Від людини такі замки захищали слабо. Першим замком, який захищав помешкання від людей, був єгипетський замок, що був винайдений у першому тисячолітті до нашої ери. Конструкція нагадує конструкцію деяких сучасних замків. Він складався з засува, який забезпечував блокування дверей, кілочків, що розташовувались в отворах корпусу, які, власне, і забезпечували секретність замка та блокували засув у закритому положенні, а також ключа, виступи на якому відповідали розташуванню кілочків у корпусі замка. Еволюція замків триває і донині, але всі вдосконалення зводяться до зменшення розмірів та заміни матеріалів на сучасні метал та пластик. Внутрішня будова теж дещо змінилась. З чого ж складається сучасний замок? Перш за все, серце сучасного замка, тобто циліндра, з механізмом таємності і ключа, який дозволяє привести цей механізм у рух. Під час обертання ключа циліндр виступаючою частиною просовує сувальду, яка виходить з корпусу замка і служить для блокування дверей. Для фіксації сувальди в певному положенні служить собачка, яка при обертанні циліндра піднімається і звільняє сувальду. При переміщенні сувальди в певне положення собачка опускається і блокує сувальду. Для утримання собачки в робочому положенні використовується пластинчаста пружина. А як же працює механізм таємності? Він складається з корпусу, в якому розташовані всі інші деталі циліндра. В корпусі та поворотному механізмі просверлені отвори, в які вставлені штифти різної довжини, котрі забезпечують секретність механізму. Штифти утримуються на своєму місці за допомогою пружин. При вставлянні ключа в отвір, виступи на бородочній частині ключа натискають на штифти, які опускаються. І якщо ключ відповідає замку, то штифти опускаються своїм нижнім краєм в рівень з корпусом і розблоковують поворотний механізм. Якщо хоча б один з виступів ключа не відповідає правильному розміру, то поворотний механізм не буде розблоковано і замок не відкриється.